На лісовій дорозі та на її узбіччях десятки автівок. До кущів припарковані велосипеди, мопеди, мотоблоки. В урочище Порубче на Семенівщині з'їхали збирачі чорниці. Сюди на збір чорниці приїжджають автобусами, тракторами та на автомобілях. Приїжджають місцеві жителі з Семенівського та Новгород-Сіверського районів. Сергій Пополишко, щоб назбирати чорниці, їхав з Новгорода-Сіверського 50 кілометрів. За полчаса ми збирали. Опитні люди більше набирають, але я второй раз в житті. Світлана Гаєвська – чорничниця з 50-річним стажем. Збирає ягоду з 4 років. Для себе та родичів. Каже, чорниця – це і ласощі, і косметика. Особливо маски для лица дуже добре діляться з чорники. Помагає? Да. Представте, яке ви будете. Воно ж лікарственне. Ми даємо і тільки беремо, ми не продаємо її. Ні, тільки собі. У нас родственників багато, невістка, діти. Все роздаємо своїм. Світлана за годину нарвала 1,5 літра чорниці. Збирає вручну. Каже, хто збирає на продаж, використовує грабарки. Тепер же грабачками гребуть. І з лістям з усім. Ну, зато людям більше ж назбираєш на продажу. Руками тепер же це тільки для себе, так руками. А так же люди грабачками, щоб на базар вивезти. Ну, ціна низька. 40 рублів за кілограм – це низька. А ви знаєте, що цим агрегатом не бажано збирати ягоди? Угу. Ростинки пошкоджуються. Ви зриваєте листя, зриваєте зелені ягоди. Не бажано їм користуватися. Угу. Ви, мабуть, знаєте кудись, так, да, ягоди? Ні, для себе. Ну, це такий агрегат для збору черниці. Віталій Сідько, головний лісничий Новгород-Сіверського держлісгоспу, каже, попри шкоду для рослин, грабарки законодавством не заборонені. Покарати таких збирачів не можуть. Проводять профілактичні бесіди. Бачите, зелена ягодка ж попалася. Ну, да. Зарівна вона. Через недільку вона достигла. Тут би ще її зібрав би. Тут я з вами согласен, звісно. Володимир теж для збору використовує грабарку. Каже, намагається користуватись обережно, щоб не завдати шкоду кущеві. Заробіток на чорниці коментує так. Якщо зайнятися чисто зборами і здачею, це каторга. Якщо хочеш по холодку братися, треба в 4 підйом. І так, до 11 домой. Дві жінки, які просили не показувати їхніх облич, за 4 години назбирали 3 відра чорниці. Зізнали, що продають скупникам. У відрі 6 кілограмів чорниці. На двох вони сьогодні зароблять близько 800 гривень. Пункти прийому чорниці є в кожному з прилеглих до лісу сіл. Цей у селі Довжик. Не на камеру перекупник ягід сказав, найбільше за день одна людина може назбирати чорниці на 800 гривень. Найчастіше здають ягід приблизно на 300 гривень. Лучше день пойти десь на роботі поробити, чим оце ось сидіти, а потім вийшло, ні. Нудно. І потім жалко, чесно говоря, віддати. Юлія Музиченко приїхала на чорницю з чоловіком та друзями. Каже, збирає для себе. А ціна не варта витраченого часу і сил, якщо потім ягоду продавати. Погріб на зиму. Лялька вдома буде їсти. Олексій Коцепчук, Євген Козунець. Новини на Суспільному.